раніше позиція будь-якого органу чи посадової особи щось означала. Тобто, якщо речник якогось міністерства чи міністра говорить позицію, що, шановні українці, на цей рік чогось не буде, або на найближчий період чогось не буде, або щось буде, або сьогодні щось сталося, то це так і було, і на це можна було розраховувати. Потім ці особи, навіть у випадку, коли дійсно потрібно було щось змінити, їм доводилося якимось чином дотримуватися слова, тому що це була позиція не Петрова Іванова, це була позиція державного органу. То наразі ми з вами, на жаль, чуємо з різницею в півгодини діаметрально протилежні речі, якби до цього вже привчили українців, і ми вже сприймаємо це як дане. Тому розраховувати на те, що хтось щось пообіцяв, що не буде збільшення податків, чи буде збільшення зарплат, і це буде виконано, ну, на жаль, ми не бачимо результатів.